Вітаю, мене звати Ескандер Мометов. Я ведучий новин на телеканалі АТR. Народився і виріс в Севастополі. З першим кримськотатарським я познайомився в 2005-му. Мене захопив яскравий, якісний, цікавий і рідний для мого народу телеканал. Але уявити себе частиною такої команди навіть не мріяв. Я хотів отримати якісну освіту у Києві і повернутися додому. Але коли закінчував освіту, в моїй країні почалася Революція Гідності, а пізніше мою батьківщину окупували. Спершу я хотів їхати до Криму і бути поруч із своїм народом, але зрештою залишився в Києві і почав боротьбу тут. Для мене АТR – це не просто телеканал. Це символ, рушійна сила, що допомагає моєму народові відчувати себе великою нацією. Сказати чесно, я до знайомства із АТR мало що знав про свою націю і проблеми кримських татар. Зараз АТR – потужний інформаційний ресурс, який щодня розповідає про життя в Криму. Пишаюся тим, що став частиною цієї родини.